Глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. На острові Зміїни продовжується операція Сил оборони України. Вражена ворожа станція радіолокації, а також зенітно-ракетні гарматні комплекси «Панцер». Про це в ефірі загальнонаціонального телемарафону повідомила керівник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Операція ще продовжується, удари продовжують завдавати наших сил. І зараз режим інформаційної тиші, але нагадаю, що попередньо ми вже говорили, що справді вражена станція радіолокації. Для острова ви розумієте, це очі і вуха, уражені зенітно-ракетно-гарматні комплекси «Панцер», аж дві штуки. І є у нас інформація про вдалий удар по накопиченню техніки і на той момент ще живої сили ворога. Деталі ми ще уточнюємо та повідомимо пізніше, розповіла Гуменюк. За даними оперативного командування «Південь», по острову Зміїний було нанесено зосереджений удар із застосуванням різних сил та способів ураження. Спеціалісти з групи «Осінт-88» оприлюднили супутниковий знімок острова Зміїний, на якому зафіксовано наслідки удару українських збройних сил по російських окупантах. Цю інформацію підтвердив військовий експерт, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. «Ми повинні чітко відстежувати, якось, наприклад, там останнім часом військові катери, вантажі, які переміщуються. Можливо, десанти переміщуються, бити їх за конкретними темами, де вони намагаються провести ту чи іншу операцію, якось буквально сьогодні на острові Зміїний, де по острову та по катеру завдано правильного удару», зазначив він. Також, за словами експерта, з іншого боку, потрібно готувати й ефективніші засоби, включаючи авіацію, і завдати в якийсь момент масованого удару по тих засобах, які знаходяться в зоні дії наших протикорабельних засобів. Але це вже тактика командування, яка має підготувати таку операцію, яка має забезпечити безпеку проведення та несподіванку. Тоді ми можемо нахабно розбити, як удар по крейсеру «Москва». У цій ситуації готовність має бути за рахунок і іноземних можливих засобів, дуже ефективних, авіації, інших засобів. Можливо, диверсійних засобів наших спецслужб, які можуть проводити ці операції як у морі, так і на суші, зазначив він. Крім того, військовий експерт, колишній голова Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуш вважає, що українські контратаки продовжать відкидати російські війська. ЗСУ переходить до тактичних дій, контратак, а також розвитку наступальних дій, де вони вже є. Тобто ми проявляємо готовність, але з новою зброєю. Оперативне постачання західної зброї дозволить нам наступати. Але і ситуація назріла на фронті. Сидіти в окопах, захищати рубежі – це важливо, але там, де ми можемо, треба завдавати ударів. Завдання номер один – відбити Донбас, а потім перейти на Південь, сказав він. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!